Зі Стамбула до Києва евакуювали ще 430 українців. Вони сьогодні вночі вилетіли двома рейсами SkyUp. За словами посла, ще близько 100 українців залишилися у транзитній зоні аеропорту Стамбула. Нагадаю, в понеділок із турецької столиці до Києва вже прилетіли 100 наших громадян. Загалом додому із-за кордону повернули понад 72 тисячі українців.